Напередодні свят до України з Єгипту завезли отруєні мандарини. У них міст пестициду перевищує у 33 рази, повідомляє Держпродспоживслужба. Ця речовина може викликати діарею, нудоту, пітливість та ускладнене дихання. Але чи є небезпека для дніпрян – зараз дізнаємось. Перевіряли мандарини на центральному ринку Дніпра. Продавці кажуть, про партію отруйних цитрусів чули, але у них інший постачальник – не з Єгипту. Тож турбуватися не треба. Мандарин є турецький, Турція, є Іспанія. Дуже сладкі, хороші мандарини. Я чув, що є мандарин від Єгипту, відкуди це саме йде, там якась болезнь або що там, такого не беремо. Продавці також додають, з постачальником працюють вже декілька років, тож якості товару впевнені. Це турецькі мандарини, це сладкі мандарини, дуже без косточок, сорт Сацума називається, дуже вкусний мандарин. Вже года 3-4. І ніяких казусів не було? Ні, все нормально. Чи знають покупці, що в Україні завезли отруйні мандарини? Та чи стурбовані цим? Запитуємо у дніпрян. Покупала, але коли почитала, зараз не покупаю. Ну, мабуть, побоюсь вже все-таки покупати. І ви зараз закупляєтеся? Обов'язково. А не боїтеся? Ну, перевіряю. А як ви перевіряєте? Ну, скуштував трошки і очікую. Погано чи не погано. Але мені здається, це все вброс. Вони там, ну, може, трошки десь там щось. Це не боїтеся скупляти до свят, коли... Ні. Така небезпека? Ні. Ну, треба трішечки менше жерти, і тоді не отруєшся. І навіть, якщо вони отруйні. Але спеціалісти з Держпродспоживслужби Дніпропетровської області заспокоюють. Кажуть, всі імпортовані фрукти ретельно перевіряються в лабораторіях. Тому можна сміливо сказати, що до нашого регіону отруйні мандарини не надходили. У нас декілька в Дніпропетровській області таких лабораторій є. І вони перевіряються на наявність чи відсутність цих пестицидів. Але перевіряються не тільки на наявність пестицидів, а і мікотоксинів, і токсичних елементів, і з органолептичними показниками. Якщо надійшла партія продукції на ринки, то на ринках у нас є лабораторії ветсанепідемекспертизи, та також проводяться лабораторні дослідження. Також спеціалісти додають, отруйні мандарини, які вже надійшли в Україну, утилізують або повернуть постачальнику. Данило Ніколаєнко, Ілля Конов, Open News, телеканал «Відкритий».